Дуже гарна Барбі з рожевими ніжками, в масці, в платтячку, зута. Маска не знімається, тільки піднімається. Піднімається, опускається. Така як корона. На волосечку є рожеві пасма. Такі світло-рожеві. Волосечко розчісується, довге. Можна заплітати. Стан в загальному хороший, тільки є такі маленькі нюанси. Тут пальчик зсередини. Тут такі заводські ножки щолкають тут. Тоненька резина. Резиночки, що тут є. Трошки є, можливо, затяжки. Але в загальному гарний стан.